Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про роль соціального бізнесу у відновленні післявоєнної економіки України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії доцент кафедри підприємництва, організації, виробництва та теоретичної прикладної економіки Українського державного хіміко-технологічного університету Ганна Рябик. Вітаю вас. Добрий день. Багато хто з нас розуміє, що таке бізнес або власна справа чи підприємницька діяльність. Але ж поясніть, будь ласка, що таке соціальне підприємництво або ж соціальний бізнес? Сьогодні тема соціального підприємництва, вона набуває все більшої популярності. Це пов'язано в першу чергу із тим, що реалізація багатьох дуже важливих для суспільства соціальних проєктів гальмується через недостатність фінансування, через залежність від пожертв, а можливість отримати донорські кошти стає все більш складною. Багато хто сьогодні, знаєте, стикнулися з таким розумінням, що багато людей думають, що соціальне підприємництво – це якась волонтерська або благодійна діяльність, така собі безкорисна діяльність. І вона не ставить на меті отримання прибутку. Але соціальне підприємство – це організації різних сфер діяльності, різних форм власності, а головне – це різні способи вирішення різноманітних соціальних проблем, які є в державі. На сьогоднішній день їх величезна кількість. Це проблема працевлаштування людей з обмеженими можливостями. У нас є дуже багато кількість внутрішньо переміщених осіб, і треба надати їм притулок, а також працевлаштувати. Так. Це надання психологічної підтримки нашим захисникам, які отримали поранення і інвалідність, і тепер їм треба якось адаптуватись і прийти до нормального життя. Їм дуже важко, і їм треба якась підтримка. Так, звісно. На сьогоднішній день дуже важливою, дуже значущою є проблема, така психологічна проблема домашнього насильства в родині. Її психологи піднімають на перші кштальти, оскільки проблема набуває гостра проблема. Так. Тобто проблем величезна кількість соціальних, і не завжди держава може самостійно вирішити ці питання, тому на допомогу приходить соціальний бізнес. Соціальне підприємництво або соціальний бізнес. Так. Тож, які бізнеси ми можемо вважати нині соціальними? Пані Ганно, поясніть, будь ласка. Ну, по-перше, це підприємства, які працевлаштовують вразливі та соціально незахищені категорії людей. Вони здійснюють адаптацію та соціалізацію персоналу, надають їм підтримку, створюють умови для того, щоб персонал міг якнайкраще розкрити свій потенціал. При цьому не забуваючи про винагороду, достойну винагороду своїм працівникам. По-друге, це підприємства, які створюють соціально значущі товари. Ну, це, по-перше, товари першої необхідності. Це продукти харчування першої необхідності, такі як крупи, борошно, олія, хліб, яйця тощо. Це підприємства, які надають соціально значущі послуги. Перелік таких послуг величезний. Коли я ще не була в темі, то мені здавалось, ну які можуть бути послуги. Але вивчаючи все більше інформації стосовно соціальних проблем і соціального підприємництва, я дізналася, що перелік величезний. Наприклад, фізичний супровід людей з інвалідністю, соціальна адаптація людей, надання притулку або переміщеним, або людям, яких немає житла. Це теж соціальна проблема. Психологічний супровід, юридична консультація з будь-яких питань. Це може бути переклад мовою жестів. Також до соціальних ми відносимо громадські організації, які використовують підприємництво для соціальних змін. Також ми можемо сказати, що це бізнес, який реінвестує частину прибутків на вирішення соціальної проблеми.
Тож, можемо сказати, що соціальне підприємництво – це діяльність, прибутки якої направляються не лише на заробітну плату, не лише на фінансове збагачення, але і на те, щоб вирішити коло якихось соціальних питань або якусь одну соціальну проблему. Якусь соціальним підтекстом, соціальною місією. Так, це так. Все. Пані Ганно, скажіть, от соціальним бізнесом може займатися будь-хто, чи є якісь певні обмеження в цьому? Соціальним підприємництвом можуть займатися фізичні особи, підприємці, можуть займатися громадські організації, різноманітні благодійні фонди, товариства з обмеженою відповідальністю, кооперативи, тобто будь-які юридичні особи, які мають право здійснювати господарську або підприємницьку діяльність. Щоб довести, що ви реалізуєте соціальний проєкт, необхідно сформувати підтвердження свого соціального впливу. І в залежності від того, яка обрана модель бізнесу, це може бути фінансова звітність, річна фінансова звітність, яка підтверджує, що підприємство частину своїх доходів реалізує на соціальні проєкти. Це можуть бути копії документів вразливих категорій населення, які підтверджують, що підприємство їх працевлаштувало. Це можуть бути будь-які інші документи, які підтверджують, що підприємство виконує соціальну місію і вирішує соціальні питання. До речі, в міжнародній практиці соціальні підприємства обов'язково публікують у відкритому доступі річні соціальні звіти для прозорого підтвердження свого впливу. Згідно із звітом Британської ради 2023 року, кількість підприємств у світі, які орієнтовані на вирішення соціальної проблеми або екологічних викликів, становить близько 11 мільйонів. Я в цьому році не передивлялась інформацію, я сподіваюся, що вже ця цифра зросла, значно зросла. Тож, треба сказати, що із цих 11 мільйонів, більша частина – це підприємства людей віком від 18 до 34 років. Тому підприємницької діяльності в сфері соціального забезпечення, підтримки і вирішення різноманітних соціальних проблем може займатися будь-хто, незалежно від віку, статі. Головне, щоб був поклик серця, щоб було бажання не лише заробляти гроші, а і робити добрі справи, допомагаючи іншим людям. Ну, діяльність має бути прозорою, як мета, так і результати, так, цієї роботи в соціальному напрямку. Звісно. Пані Ганно, от хочеться запитати, з якими ж проблемами сьогодні стикається соціальний бізнес в Україні? В сучасному середовищі існують проблеми, про які кажуть майже всі українські підприємці. Ну, по-перше, це недосконалість законодавчої бази, відсутність фінансування соціальних проєктів. Це може недостатня проінформованість в даному напрямку, але визначальною є проблема відсутності навчальних програм для підприємців в соціальній сфері. Фахівці не мають достатніх навичок і досвіду, аби спланувати свою діяльність, організувати діяльність. Вони не вміють розробляти бізнес-плани, не вміють обґрунтовувати соціальний ефект від впровадження якихось проєктних рішень. Тож, знаєте, дуже часто стикаюсь з такою ситуацією, що висококласні фахівці, які знаються на власній справі, вони просто монстри в своїй справі, навіть реалізують дуже класні соціальні проекти, але у них не вистачає досвіду участі у тендерах, або вони не знають, як отримати соціально значущі гранти. І враховуючи це, наш навчально-науковий інститут Український державний хіміко-технологічний університет 3 роки тому відкрив першу в Україні освітню програму. І, до речі, хочу сказати, що на сьогоднішній день немає аналогів цієї програми освітньої під назвою «Соціальне підприємництво».
Наші фахівці, вони допомагають набути практичних та теоретичних навичок майбутнім фахівцям в соціальній сфері, в сфері соціального підприємництва саме. Знаєте, коли я в приймальній комісії спілкуюсь із абітурієнтами майбутніми, то я розумію, що багато з них вважають, що соціальне забезпечення – це є соціальна робота, але це не зовсім так. Соціальне, у нас освітня програма – соціальне підприємництво, це соціальний бізнес. Тобто ми вчимо заробляти гроші, але при цьому робити добрі справи. Наприклад, в травні цього року для наших студентів був організований воркшоп під керівництвом співзасновника молодіжної громадської організації – «Молодіжне соціальне підприємництво молоді України». І в рамках даного заходу наші студенти зробили свої перші кроки як соціальні стартапери. Вони отримали безцінний досвід і навички в соціальному підприємництві. Вони мали змогу прописати свою першу соціальну ідею, по пунктах розписати свій проєкт. І вони мали досвід зареєструватись як команда, єдина команда для участі в грантовому конкурсі. Тож, я можу впевнено сказати, що наш університет співпрацює зі стейкхолдерами, аби організовувати для наших студентів різноманітні практики, які їм будуть в нагоді в майбутньому. Дійсно, однією з головних проблем ви зазначили, що саме нестача знань, навичок і досвіду, і от це можливо вирішити так, навчаючись у Дніпрі в Українському державному хіміко-технологічному університеті. Пані Ганно, чи можете ви для більшого розуміння навести приклади соціальних проєктів, які реалізовані от в Україні, які такі масштабні, які на слуху, можливо, і приклад соціального підприємництва або соціального бізнесу? Звісно, їх величезна кількість. І ви знаєте, коли ми відкривали, коли лише виникла ідея в нашому університеті відкрити освітню програму соціальне підприємництво, наші викладачі моніторили величезну кількість інформації. Ми вивчали досвід зарубіжних вищих закладів, навчальних закладів, дивилися, які програми вони рекомендують. І, звісно ж, ми вивчали, аналізували, які вже існують приклади соціальних, реалізованих соціальних проєктів в Україні. І я була дуже здивована тим, що їх не то, що сотні, їх тисячі в Україні, їх можна перелічувати безліч. Вони настільки різні, в різних сферах діяльності і настільки багатогранні, що хто на що гаразд. Ну, наприклад, в Києві та Львові створено музей у темряві. Це унікальна інтерактивна виставка, де незрячі екскурсоводи, музиканти, офіціанти проводять для відвідувачів екскурсії, концерти, навіть роблять вечері в даному закладі. Воно знаходиться під землею, тому навіть в період загрози повітряної, там вони знаходяться в безпеці. Да. Ще один приклад – це благодійна організація «Фонд Горіховий дім» у Львові. Цей фонд співпрацює з реабілітаційним центром допомоги жінкам, які потрапили в скрутні життєві умови через домашнє насильство. Я вже казала, що це дуже гостра проблема соціальна. І, знаєте, міг власник зробити просто бізнес і відкрити пекарню. У нього є магазини, пекарня, де виготовляються печива з горіхами, але він для себе вирішив все ж таки піти шляхом і обрати соціальну місію для свого підприємства. І він співпрацює із даним реабілітаційним центром, приймаючи на роботу лише жінок з даного центру. Багато дівчат, які потрапили, знаєте, виходить заміж дівчина молоденька, ще навіть не отримала досвіду, навичок і професію не отримала, вона вийшла заміж і потім потрапила в таку ситуацію насильства. Їй допомагали
допомагають в реабілітаційному центрі юристи та психологи, аби вирішити її юридичні питання, допомагають повернутись її психологічний стан вирівняти, але їм треба, вони не можуть постійно жити в реабілітаційному центрі, їм треба адаптуватись до зовнішнього середовища. Тому даний підприємець, він надає робочі місця і дівчата навчаються, навіть є майстерні, де навчаються випікати печиво, і молоді дівчата отримують першу в своєму житті професію. Таким чином вони заробляють вже заробітну плату і можуть самостійно вже існувати, продовжувати життя, продовжувати життя. Так. Ще дуже цікавий приклад – це громадський ресторан у місті Івано-Франківськ «Urban Space 100». Це ресторан, де можна організувати свою презентацію, де можна обговорити якусь ідею, де можна познайомитись з однодумцями. Це такий собі майданчик, де зустрічається прогресивна молодь міста. Так от, в чому унікальність даного підприємства? Ідея організувати ресторан виникла, але не було фінансів, аби її реалізувати. Тому 100, чому називається Urban 100, 100 людей, вони вложили по 1000 доларів в статутний фонд підприємства майбутнього і відкрили ресторан. Таким чином всі ці люди, 100 людей, а серед них є і підприємці, юристи, фінансисти, громадські та культурні діячі, вони одночасно є меценатами, засновниками, керівниками даного ресторану. 80... Соціально впливовими людьми, якщо вони так соціально так. Знаєте, і в цей ресторан приходить молодь із задоволенням. Вона не сидить по під'їздах, не курить, не колиться. Це дуже гарне таке місто, де можна зустрітись з однодумцями і постійно обговорюються якісь суттєві такі питання на рівні міста. І 80% від свого прибутку даний ресторан направляє саме на реалізацію громадських проєктів. Ось так, дійсно, дуже показові ситуації, дуже багато, як ми зрозуміли, таких прикладів. І ви прикладів. Бачите, вони всі різноманітні, так, немає різного схожості. Напрямку, так, дійсно. Є такий приклад, я не пам'ятаю точно, в якому місці, мені здається, в Миколаєві є відкрита такий... Така організація «Клубок». Там організувала цю майстерню, цей магазин жінка, яка має обмеження зору. І вона наймає на роботу таких самих людей, які мають повну відсутність зору або обмежені в зорі, але у них добре розвита моторика. Вони в'яжуть, тому ця організація названа «Клубок». Вони в'яжуть сумки, різні речі. У них є в штаті і бухгалтери, і маркетологи, тобто їм допомагають люди зрячі, да? Але в штаті працюють ось люди, які потребують допомоги, аби у них були робочі місця і вони могли себе самі забезпечувати. Дійсно, така важлива соціальна місія і потрібна зараз, як ніколи, в Україні в час, коли потрібна кожному і кожній підтримка під час війни. Дякую вам, пані Ганно. Нагадую, ми сьогодні говорили про роль соціального бізнесу у відновленні післявоєнної економіки України. В гостях нашої студії була доцент кафедри підприємництва, організації виробництва та теоретичної прикладної економіки Українського державного хіміко-технологічного університету Ганна Рябик. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.